Це трапилось у Львівській обласній раді. Мало розпочатись засідання ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Дмитро Добродомов, телеведучий народного контролю на телеканалі ЗІК, вирішив зайти до вбиральні. Сюди ж навідався і депутат-свободівець. Чоловіча розмова трапилась у цій вбиральні. За словами Дмитра Добродомова, він тут стояв і до нього зненацька підійшов свободівець і вдарив його. Тому була надзвичайно коротка. Мені запитав щось таке, що це ти? Я кажу, а в чому справа? Я сказав, ти вже давно хотів. Ну, далі було нецензурні ті. Я кажу, я не зрозумів. І зараз ти зрозумієш. Він мене вдарив раз, потім сходу вдарив другий. Потім, за словами Дмитра, він втратив рівновагу і впав. Сам же ж Йосиф Сидник стверджує, з вбиральнею Добродомов щось нафантазував. Насправді я виходив вже з туалету, а Добродомов пан заходив в туалет. І, власне, в мене склалося враження, що то він наставляє мені руку, напевно, чи для привітання, чи мене просто пропускає. Я йому сказав на це протягнення руки, що треба вибачитися за попередні образи. На що він, розвернувшись до мене різко, черговий раз мене образив, тобто, скажімо так, в грубій формі пославши на три букви, і каже, що давай ще поговоримо, як чоловіки тут в туалеті. Я сказав, що, пане Дмитре, ти, напевно, не чоловік. Далі, за версією Ситника, Добродомов наздогнав його у фоє і почав душити. Тож історії про побої депутат називає казочками телеведучого, а ось цей синяк на обличчі Дмитра пояснює так. Синяки бувають різні, може його жінка вдарила вдома вечором, може він десь спіткнувся і впав, чи ще щось. А от Дмитро взагалі вважає, Ситник просто перед перепалкою собі хильнув. Він каже, що тишки був нетверезий. Обоє чоловіків після розмови звернулись у травмпункти. Добродомов показав синяк на обличчі, а Ситник поскаржився. Мовляв, тяжко ковтати і дихати. Тож в міліції вже відкрили кримінальне провадження. Заяву написав гендиректор ЗІКу. Мовляв, перешкоджали його журналістській діяльності. Стосовно нього, кримінальне правопорушення вчинене, яке він особисто пов'язує з своєю професійною діяльністю як журналіста. Я не можу сказати, чи перешкоджав журналістській діяльності в вбиральні той чи інший чоловік, так? От цього я сказати не можу. От це все встановить слідство, як завжди. Тим часом ми з'ясували, яблуком розбрату став виступ ще 24 листопада на Львівському Євромайдані депутата Юрія Михальчишина. Ситник нібито бачив, як Добродомов підмовляв студентів вимкнути мікрофон його колезі по партії під час промови. Тож і вирішив цьому дорікнути Добродомову. Він сказав, що я вчиняю провокації, відмикаю якийсь мікрофон Михальчишину, ще щось роблю. Я би сказав, що, напевно, щось не то курить чи багато п'є. Цією справою тепер займається слідство. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.